Рукопашний бій та стрільба – саме ці компоненти входять до військово-спортивного багатоборства. Тому, аби бути чемпіоном, недостатньо битися, треба ще й дружити зі зброєю. Це добре знають хмельницькі рукопашники. Нещодавно вони повернулися з Харкова. Там відбувся чемпіонат України з цього виду спорту. Наші – одні з кращих. На цих соревнованиях я такий весь, як говориться, радісний, тому що ми виступили дуже великолепно, супер. Спортсмены показали большое мастерство, стремление к победе, стремление быть лучшим, быть первым. Додому хмельничани повернулися з в'язкою нагород. У скарбничці 30 золотих медалей, 22 срібла та 13 бронзових нагород. Загалом 65 відзнак. Та окрім цього, рукопашники отримали дорогоцінний досвід. Каждое соревнование, когда выезжаешь на выездные, особенно чемпионат Украины, приобретается громаднейший большой опыт. Когда со всей Украины съезжаются разные спортсмены, каждый владеет определенной своей техникой. Кто-то больше ставит на ударную технику, кто-то больше ставит на бросковую технику. Тому приобретається цей опит. Далі з набутим досвідом аналізують помилки та промахи, вивчають та враховують їх, аби на наступних змаганнях не допустити подібного. Після таких змагань, коли ми приїжджаємо додому, ми починаємо аналізувати, де наші були програші, де щось ми не доработали, що у нас не вийшло. Таким образом, ми вже готуємося на наступні змагання, ми починаємо розробляти свою стратегію, вивчаємо якісь нові прийоми, вивчаємо якусь нову техніку, для того, щоб ще краще, краще вийти. Хоча і не за горами літні канікули, та у школі Гарія Осідлевича готуються повним ходом. Адже 1 червня Хмельницький прийматиме турнір з рукопашного бою. Тоді наші спортсмени зустрічатимуть колег чи не з усієї України. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ8+.